триває ліквідація наслідків жахливої атаки на місто Львів. Власне, в цій локації знаходяться склади, гуманітарна допомога, продукти харчування, хімія. І площа орієнтовно до 10 тисяч метрів квадратних. В багатьох місцях є загорання, пожежники працюють, наслідки надзвичайно складні. От щойно спілкувався з керівником Карітасу, вони якраз отримали гуманітарну допомогу, теплі речі, одяг, взуття, генератори, щоб відвоювати, відправляти в інші точки по Україні. Зараз це все горить. Багато горить продуктів харчування, легка промисловість. Також тут були склади, де дерев'яні вікна, двері тривали. Всі, звичайно, є збентежені, тому що збитки вимірюються не в мільйонах, навіть не в десятках, я думаю, це буде сотні мільйонів. Це одна з наймасштабніших пожеж з точки зору, ну, руйнації і матеріальних цінностей.